За весь час існування Homo sapiens людство жило без війн трохи менше 270 років. Решта часу в різних куточках планети тривали масштабні баталії чи поодинокі протистояння. За тисячі років еволюції, розвитку, прогресу і технологій змінилася і техніка війни. Люди навчилися воювати в горах, битися під водою, накривати смертоносним залпом на землі і бомбардувати із повітря. Війна і бажання перемагати змушували постійно рухатися вперед і освоювати усе нові й нові навички. Створювати дедалі більше інструментів для ведення бою. Здавалось би, що у 21 столітті людина здатна вступити у бій на будь-якій місцевості, підкорити будь-яку вершину і здобути перемогу. Для цього існують спецслужби і спеціальні підрозділи, де кожен добре знає свою справу і орієнтується в місцевості. Десантники, підводники, піхота. Є лише одна стихія, яка протягом століть не піддавалася людині. Сніги. Хай які би технології не вигадувала людина, якщо вона опиниться у такій місцевості без елементарних навичок виживання, швидше за все загине. А тепер уявіть, що у світі існують підрозділи, створені виключно для ведення бою у глибоких снігах, на морозі, крижаних водах. Ці унікальні воїни носять загальну назву «Арктичні солдати». Один із найяскравіших прикладів арктичних воїн відбувся ще у 19 столітті. Той момент в історії отримав назву «Французько-російська війна». І сьогодні саме цю битву вважають однією із найжахливіших в історії. Вона тривала всього 6 місяців, але при цьому встигла забрати з собою більше як півмільйона життів. А почалося все у червні 1812-го, коли Наполеон повів своє військо на тодішню Росію. 600 тисяч бійців французького полководця мали би з легкістю розбити військо царя. Наполеон був впевненим у тому, що перемогу вдасться здобути легко і швидко. До середини вересня французи дійшли до Москви і вже були готові вступити в бій, але росіяни виявилися хитрішими. Цар Олександр посадив його за стіл переговорів. Домовлятися він насправді і не хотів. Він тягнув час до зими, розуміючи, наскільки мало шансів на перемогу має Москва. Олександр вирішив використати кліматичні умови на свою користь. Вже у жовтні вдарили сильні морози. Наполеон розумів, що пора забиратися, але було надто пізно. Із більше як півмільйонного війська в рядах полководця залишилося всього 20 тисяч людей. Решта загинули від голоду і холоду. Росіяни перемогли у битві. Та хоч вони й намагалися використати морози на свою користь, французам все одно вдалося перебити більше 200 тисяч. Якщо солдат не отримає навичок роботи у таких місцевостях, то це середовище 100% стане його ворогом. Але як тільки він вивчить основи, то зможе перетворити цю стихію на свого друга, що згодом значно допоможе йому під час виконання місії. Французько-російська війна показала, що зимові кампанії – це особливий вид війни. Готуватися до них треба інакше. Екстремальні температури, замерзлі дороги та ускладнене пересування були вагомими чинниками, що впливали на хід бою. Перша світова теж показала, що зима буває підступною. Особливо для тих людей, які постійно перебували в окопах. Різкі перепади температури, відлига, крижані дощі в переміжку зі снігом змушували військових реорганізовуватися і постійно укріпляти позиції. Тоді з'явилися перші уявлення про те, як саме має одягатися солдат, щоб пережити зимові періоди війни. І небезпеку у цьому плані ніс не ворог, а природа. Військових почали вдягати тепліше, розробляти спеціальні кофти і накидки, обмотки, намагалися максимально берегти тіло у теплі. Але ніхто не думав про ноги. Точніше, ніхто не знав, що їх потрібно утеплювати. Найбільше і головне – тримати сухими. А це в окопах було завданням не з простих. Там завжди назбирувалося багато води, особливо під час відлиги. Військові годинами, а то й цілими днями стояли із мокрими ногами. А це ставало причиною однієї із найпоширеніших хвороб на фронтах. Більшість із солдатів хворіла на хворобу, що називалася траншейна стопа. Це захворювання не пов'язане з обмороженнями. Більше того, вона не вбиває, допоки людина не підчепить інфекцію. Тим не менш, траншейна стопа могла запроторити військового до лікарні на 2 місяці. Приблизно стільки часу лікували стопи. Траншейна стопа далеко не єдина хвороба, яка загрожувала військовим під час зимових кампаній. У цьому списку ще переохолодження. Найчастіше гіпотермія траплялася у тих військових, які воювали у полях. Неналежний одяг, який легко продувався вітром, косив армійців тисячами. На початках більшість навіть не розуміла, що відбувається.
тіло починало трусити, не допомагали навіть ковдри. Ще один сюрприз, який чекав на війні – обмороження. Підчепити його було доволі просто. Наприклад, потрапити під обстріл. Тоді доводилося чекати, поки усе закінчиться, щоб нарубати дров і розпалити вогонь. Нерідко бувало занадто пізно, адже для обмороження достатньо і 2 годин на сильному холоді. Саме лише обмороження відповідальне за більше як 1 мільйон жертв у війнах 20-го століття. Це були тяжкі часи для наших патріотів. Вони мусили жити в невеликих хатинках по 12 людей, все заради того, аби зігрітися. У них не було добре утепленого одягу, а тим паче нормального взуття. Тому сходити і знайти собі їжі – це був ще той виклик. Першими добре утеплювати ноги додумалися японці. В Японії знали, якщо промерзнуть ноги, то солдат втратить можливість вести бій. Тому, щоб такого не траплялося, вони почали розробляти покращені варіанти взуття для військових. Але варто зауважити, що дійшли вони до цього не так уже й легко. Вони проводили експерименти, а допомагали їм у цьому спеці із підрозділу 731, які й проводили такі досліди на людях. Наприклад, армійський інженер Хісато Йосімура експериментував над в'язнями в екстремальних температурах. Він виводив їх на вулицю, занурював їхні кінцівки у крижану воду і чекав, поки вони повністю замерзнуть. Один японський офіцер описував стан пацієнта так. Якщо вдарити по замороженій руці короткою палицею, то звук нагадував той, що видає дошка при ударі. 1946-го почався Токійський трибунал. Під нього потрапили польові командири японської армії, командуючі підрозділів і військові злочинці. Переважно усіх засуджували за жорстоке поводження із в'язнями і перевищення повноважень. Однак жоден із членів підрозділу 731 не з'явився на суді. Нікого навіть не засудили. Справжнім розквітом арктичних солдатів стала Друга світова війна. Численні битви у північних регіонах підштовхнули країн-учасниць війни на створення власних снігових підрозділів. Німці, наприклад, мали на озброєнні спеціалізовану снігову бригаду «Гебіргс-Ягер». Специ із цього підрозділу ганяли на лижах і влаштовували засідки на союзні сили. Крім того, вони складали і методички для інших військовослужбовців про те, як правильно одягатися, пересуватися і облаштовувати позиції взимку. Канадці, американці та британці теж мали власних зимових спеців. Їхня розвідка займалася аналізом місцевості, а потім, відповідно до середовища, складала плани таборів, привалів і правильного розташування баз. Однак, як би не було, найкращими сніговими підрозділами Другої світової були росіяни і фіни. І у 39-му вони зійшлися у протистоянні, що отримало назву «Зимова війна». Фінські солдати могли швидко і тихо їздити на лижах довкола позиції Червоної армії. Фіни добре знали місцевість, тому могли нападати вночі. Вони знали, як правильно їсти, де засісти, чи яке екіпірування взяти із собою. А от радянські війська поняття не мали, як оперувати у таких місцинах. Для них температура була занадто низькою. Вони страждали від обмороження, тож інколи їм доводилося відрізати собі пальці на руках і ногах. Як би грамотно фіни не організовували свої напади та оборону, перемогти совєтів не вдалося. Вони навіть встромлювали у сніг замерзлі тіла радянських військових. Це було попередження про те, що не варто пхатися на Фінляндію. Однак у Кремлі через втрати не переймалися. Вони щоразу посилали все більше людей. З кожною хвилею приходило все більше і більше. В результаті у тій війні Москва втратила понад 380 тисяч людей. Фіни – 70. Після зимової війни стало зрозуміло, що перемагати в бою теоретично можна навіть не витрачаючи при цьому людського ресурсу. Техніка війни в морози сильно відрізнялася від ведення бою у теплі пори року чи у теплих місцевостях. Наприклад, замість того, щоб відкрито атакувати організованими групами, можна піти 2 іншими шляхами. Перший – атакувати табір, де опонент тримає провізію або готує їсти. Знищити багаття у мінус 30 – це все одно, що забрати у солдата зброю прямо посеред бою. Вогонь у таких місцинах вирішує все. Дає тепло, готує їжу, яка дає сили, і сушить одяг. Інший варіант – створити організований підрив вершини гори. Тоді лавиною можна буде засипати не лише ворожі позиції, але й усю техніку та припаси. Трюки з лавиною придумали американські спецслужби. Такою тактикою їхні арктичні воїни користуються і до сьогодні. Заряди вибухівки розставляють таким чином, щоб під час вибуху вони руйнували якомога більшу площу снігового шару. Тоді на високій швидкості лавина знесе все на своєму шляху.
Середовище, у яке вас посилають, його треба розуміти. І неважливо, чи це Арктика, джунглі чи навіть пустеля. Ви маєте розуміти, де ви є. Знати всі мінуси місцевості, мати навички, які допоможуть використати ці мінуси на свою користь. Тільки орієнтуючись в середовищі, ви можете досягти успіху. Лижі – один із найважливіших елементів екіпірування арктичного солдата. Вони дають можливість пересуватися швидко і економити сили. Адже пересуватися засніженими масивами вгору і вниз цілими днями практично нереально. Це забирає занадто багато сили часу. Та крім лижів, кожен військовослужбовець має із собою снігоступи. Дуже потрібний інструмент, який дозволяє пройти там, де снігу натрусило у висоту на кілька метрів. Без них солдати просто провалились би під сніг. Якщо треба перенести вантажі, зброю чи припаси, лижники кріплять до себе спеціальні сани. Це значно полегшує життя. Адже тягти все на собі вже не доводиться. Хоча на спині завжди є наплічник, повністю напакований необхідними припасами на випадок привалу. Варто й зауважити, що тактичне катання на лижах зовсім відрізняється від того, яким займаються спортсмени. Навіть біатлон не може із цим зрівнятися. Адже арктичний солдат мусить не просто долати відстані, а маневрувати, щоб добратися до ворога, вести розвідку, комунікувати із командою, продумувати шляхи наступу і відходу, і врешті-решт стріляти. Позиція стрільби, стоячи особливо на лижах, відрізняється тим, що тут треба специфічно розставити ноги, аби не поїхати з місця. Позиція сидячи майже не відрізняється. Так, це дещо незручно, але ще треба теж правильно поставити лижі, аби нікуди не відкотитися. Ну а лежачи, головне правильно лягти, так, щоб лижі стали на ребро. От і все. І можна вести бій, не витрачаючи часу на постійне перевзування. Війна у таких умовах вимагає не просто специфічних методів ведення бою, але й унікальної підготовки, яку мусить мати кожен військовослужбовець. Нерідко ночувати доводиться просто неба, виривши собі невеличке заглиблення у снігу. І, здавалось би, нічого складного. Але яму треба копати із спеціальними виямками, які забиратимуть весь холод на себе. Вогонь можна розпалювати лише у спеціальних снігових ямах, щоб не показувати потенційному ворогу свого розташування. Залишившись без вогню серед снігів, це все одно, що самому у себе забрати шанси на виживання. Ну, а ще треба бути готовим до того, що техніка може підвести у будь-який момент. Під час Арденської операції в 44-му і 45-му роках усю лють морозів відчули на собі американські М4А3. Мало того, що в баках і резервуарах позамерзало пальне, так ще й самі танки примерзали до землі. Механізми повністю зупинилися, і відбивати танковий наступ німців спочатку доводилося вручну. Нацисти, до речі, тоді добре підготувалися. Напали у сам розпал морозів на Різдво. Коли вони нападали на нас, на столах ще була приготовлена індичка. Один із хлопців взяв ніжку, встромив її у дерево. Ну так, от настільки там було холодно. Він тоді пожартував, що через морози ця індичка до завтра точно не втече. Сьогодні північні регіони викликають все більше зацікавленості серед військовослужбовців різних країн. І не вміти воювати у таких місцевостях – це смертний вирок. Особливо, якщо ворог вирішить напасти саме взимку. Або піти в наступ із засніженого середовища. Країни Європи, Азії, США – усі вони відправляють на навчання своїх військових на засніжені тренувальні бази. Записатися на курс підготовки може будь-хто – від звичайного піхотинця аж до бійця елітних підрозділів спецслужб. Однак стати арктичним солдатом вийде далеко не у всіх. Усе через умови тренувань, проживання та й загалом щоденних навантажень, які лягають на плечі таких військовослужбовців. До речі, тренувальні курси на таких базах проходять і бійці елітних американських спецслужб. Вони йдуть туди лише з тієї причини, що у випадку, коли доведеться виконувати завдання у засніжених місцинах, щоб хоч приблизно орієнтуватися, що й до чого. Адже якими б ефективними бійці не були, без елементарних навичок виживання у такій природі вони загинуть. Ми завжди починаємо із базових навичок. Як змінити шкарпетки? Як тримати їх сухими? Як їсти? Пити? Після цього вчимося їздити на лижах, снігоходах, показуємо, як правильно стріляти на ходу і багато інших, необхідних для цієї місцевості вмінь. Особливо нарощувати потужності різні країни почали з 2015-го. Саме тоді на Алясці, в Арктиці, почали з'являтися все більше тренувальних центрів і військових баз. Почали збільшуватися фінансування на інфраструктуру цих регіонів. Усе через глобальне потепління. Корисні копалини і родовища рано чи пізно вийдуть на яв, і кожен хоче урвати собі шматок. Спецура США регулярно моніторить ситуацію в регіоні і щороку готує все більше бійців, які готові виконувати завдання на такій місцевості. Не дрімають і в Росії.
Через географічне положення країни там добре знають, що таке зима, і як правильно вести бій в таких умовах. А зважаючи на імперські замашки і радянських, і російських лідерів, у парі з бажанням завжди урвати собі десь шматок, руку завжди треба тримати на пульсі. Адже хто знає, коли і як саме почнеться нове арктичне протистояння. А відколи арктичні льодовики почали танути, північний регіон викликав інтерес серед багатьох країн, які, ймовірно, почнуть прорубувати собі сюди торгівельні шляхи. Хоча станом на сьогодні головний інтерес серед країн, які мають такі підрозділи, є не корисні копалини і родовища, а присутність Росії в регіоні. Усі добре знають, на що вона здатна, і розуміють, чим загрожуватимуть кремлівські бази біля кордонів. Останнім часом ми бачимо зміни в оборонній ситуації в Європі. У 2008-му Росія проявила агресію щодо Грузії. У 2014-му анексувала Крим. Станом на зараз в Україні триває війна, і до всього цього ще й додалася нестабільна ситуація в Білорусі. Тактика сьогоднішньої арктичної війни, звичайно ж, змінилася в порівнянні з попередніми роками. З'явився покращений транспорт, який витримує екстремальні температури, форма, яка легка і одночасно тепла. Люди вже не страждають від обморожень чи переохолоджень. У військових є спеціальні девайси, які допомагають не загубитися в негоду. Особливо, коли місце накриває сніговими бурями. Приказка «ознайомлений» значить «озброєний» тут не працює. У таких місцях усе перевіряється на практиці. Наприклад, американці кидають своїх арктичних командос у крижану воду, імітуючи провалення під кригу. Щоб вибратися, у кандидата є менше хвилини. Інакше кінцівки оніміють і рухатися буде неможливо. Спочатку треба викинути на поверхню наплічник. Там, станом на момент провалення, найважливіше – сухий одяг. Потім, за допомогою лижних палець, треба вгристися в кригу і виштовхати себе на поверхню. Ну, а далі розпалити вогонь, зігрітися, висушити одяг і знову бути готовим до бою. Одного практичного заняття цілком достатньо, щоб арктичний солдат знав, як діяти при падінні у воду. На словах такі нюанси пояснити неможливо. Спати під шарами снігу – це щось схоже на ночівлю в труні. Правда, у сніговій. Погодьтеся, що це зовсім не так приємно, як спати в рідному домі, в рідному ліжечку. У цій програмі ми познайомили вас із середовищем, в якому опиняються арктичні воїни. Розповіли про основи основ, які мають знати військовослужбовці, що потрапляють на службу в такі місця. А у наступних випусках ми познайомимо вас із підрозділами різних країн, покажемо методи їхньої підготовки і розповімо про найцікавіші зимові протистояння і виклики, з якими стикаються такі військовослужбовці.